Ручку рекламу, давайте продовжимо слухати ті пішки, хоча п'ята це буде максимально продуктивною для нас, зробимо свої важливі справи і найближчого часу ми поталезує та також ми хеспіс один відомий нам всім трек, і ще старого справа. Ну і всім привіт з вами та Я не знаю, что мне делать, я не знаю, что мне делать.